університет імені Альфреда Нобеля завжди в центрі подій. А останні 3 роки ще й в центрі туристичної діяльності регіону. Бо за ініціативою кафедри туризму та мовної підготовки тут на вікторину з туризмознавства «Навігатор» збираються старшокласники, яким, можливо, завтра буде під силу зробити наш регіон значною мірою туристичним, а туризм – економічно вигідним. Для цього, звісно, потрібні знання з географії та туризмознавства, креативність і натхнення. І щоб трохи поталанило під час таких змагань. Цього року традиційна вікторина «Навігатор» проходила у формі туристичного батлу між 2 учнівськими командами. Учасникам цього батла саме цей формат дуже сподобався. Тож вікторина, цей раз батл «Навігатор», вона буде продовжуватися, і вже ми маємо такі побажання від учасників, щоб частіше їх запрошували до кафедри міжнародного туризму і мовної підготовки, щоб вони могли і познайомитися з учнями інших шкіл, поспілкуватися з студентами, які навчаються по цій спеціальності, але ж вони були і бо вони ж були ці студенти і членами нашого журі. А тож цей батл він складався з декількох конкурсів. Це й мовні, бо презентація певних проєктів туристичних відбувалася англійською мовою, і суто на знання туристичних об'єктів, географічних об'єктів, всього того, що необхідно для фахового туризмознавця, для професійного туриста. У складі компетентного журі були і студенти старших курсів, і викладачі, і експерти з партнерських організацій. Зокрема, Ганна Коліда – керівник туристичного напрямку Агентства розвитку Дніпра. Старшокласники показували не тільки свою креативність та знання з географії, вони складали справжні туристичні маршрути і проводили ними віртуальні екскурсії. Команди провели нас містами і селами регіону, оглянули історичні пам'ятки та музеї Дніпропетровщини. Оцінювання туристичних маршрутів здійснювалося за критеріями привабливості та умінь представити свій маршрут з використанням засобів наочності, а також лексичної та граматичної грамотності гідів. Важливо, що все це відбувалося англійською мовою, адже наш край повинен бути відкритий для всього світу. Переможцем вікторини стала команда спеціалізованої школи номер 23 міста Дніпро. За традицією, саме вона отримала призовий комплект білетів до Дніпровського планетарію, який є партнером університету, а від самого університету ще й сертифікати про призову знижку на навчання. Отже, цьогорічний «Навігатор» ясно показав і організаторам, і учасникам – далі буде.